Валерій Залужний говорив про те, що леопарди на фронті, вони просто стають мішенню, якщо у нас немає підтримки, зокрема у вигляді західних винищувачів. І останнім часом Дмитро Кулеба також заявляв про те, що фактично Захід затягує із навчанням, із в перспективі передачі нам F-16. На вашу думку, чому? Так, безперечно, тут українська сторона, весь наш дипломатичний корпус, і бачите, і головнокомандувач Залужний, і президент України своїми заявами, ось такими методами публічного тиску, роблять все можливе для того, щоб пришвидшити цей процес. Тобто, ми розуміємо, що от постачання, навчання пілотів, підготовка інфраструктури і потім постачання власне цих літаків — це такий складний комплекс дій, в якому задіяні досить багато країн. Тобто бачимо ось цю літакову коаліцію під проводом Данії, Нідерландів. Ну і очевидно, що вона має бути під проводом Сполучених Штатів, хоча це такий неформальний лідер, але все ж таки це реальний лідер. І отже, це весь комплекс, в якому задіяно багато сторін, і тому, от, власне кажучи, зараз йде мова про те, щоб хоч пришвидшити ось терміни постачання. Але от сам Бауман, він вже сказав, що літаки не пов'язані, надання нам літаків не пов'язане безпосередньо з нашим наступом, а пов'язано якраз з підготовкою оцієї льотної інфраструктури, включно з навчанням, ну і, власне, підготовкою наших летовищ. Тому це об'єктивно. Звичайно ж, ми і не планували, і тут, я думаю, що ні в кого не було ілюзій, що ми прямо зараз їх отримаємо, але нам головне, щоб ось ці терміни отримання, щоб їх можна було скоротити, і щоб ми їх вже побачили цього року. Тобто це таке наше завдання максимум. Тому так, аж поки ми не підготуємо всю нашу льотну інфраструктуру, аеродроми, тобто поки ми їх не захистимо, а тому що кожен такий об'єкт, він буде мішенню для російських балістичних і аеробалістичних ракет. Зокрема, ми це побачили по Києву, коли якраз і кінжалами, і іскандерами намагалися знищити оці установки наші патріоти. Тобто кожен таке литовище, кожен такий аеродром має бути повністю закритий і системами протиракетної, протиповітряної оборони. Це має бути ешелонована система оборони. Ну і, звичайно, вся льотна інфраструктура і все устаткування для обслуговування літаків повинно бути підготовлено. Тільки після цього наші західні союзники, партнери, вони наважаться нам на передачу літаків. І це все, звичайно ж, займає час. Але абсолютно справедливо сказав командувач Залужний і президент про те, що дійсно це наші танки, вони стають мішенню, і саме тому ми не можемо швидко просуватися, і саме тому наші сили оборони обрали іншу тактику — поступово витягування резервів Росії і винищування їх артилерії. І ми можемо подивитися на статистику втрат, коли щодня понад 30 одиниць їхніх артилерійських снарядь знищують наші сили оборони на всіх абсолютно ділянках фронту. Так от, після того, як ми доведемо їхню артилерію до мінімуму, от тільки після цього ми зможемо рухатися. Тому що, звісно ж, не можна броньованою технікою, навіть в умовах розмінування, не можна просто рухатися на мінні поля, на загороження, тому що це ті речі, які зупиняють нашу техніку, і потім, звичайно ж, їхня російська артилерія наносить ураження. От ми хочемо сьогодні позбавити, немає літаків, ми воюємо проти ось цієї компоненти, саме основної компоненти їхньої сухопутної складової. Це, власне кажучи, російська артилерія. Поступово ми її вибиваємо з півдня. Так, це гірше. І це, звичайно, що наші темпи просування, вони є і будуть повільними, але це єдиний можливий варіант за умов, що ми не маємо підтримки авіації. Пане Сергію, а повертаючись до заяви Бауера, якщо подивитися на неї дещо із політичної точки зору, на кого вона може бути спрямована? На українців, на Україну загалом, аби ми розраховували на ті сили, які ми вже маємо? Чи, можливо, на нашого ворога, суперника, аби заплутати?
Так, безперечно, ось таке поняття, як туман війни, і заходи інформаційного прикриття, інформаційні операції, їх, звичайно ж, ніхто не скасовував. І дійсно, все, що стосується постачання зброї або будь-якої військової техніки, це завжди супроводжується отакими інформаційними різного роду заявами, вкидами від різних країн, від різних посадовців, від різних сторін. Тобто, це для того, щоб в тому числі наш ворог не міг скласти повну картинку. І це правильно, і це нормально. Тобто ворог не повинен знати, коли, в якій кількості в якій номенклатурі до нас надходить ось вся ця західна військова техніка. Ну, а для нас найголовніше слідкувати, щоб ми дотримувалися оцієї інформаційної тиші, інформаційної гігієни, не повідомляти, звичайно ж, ворогу ані про пересування нашої військової техніки, ані про ну, навіть коли наша там техніка, ні літаки злітають, ні коли ворожі ракети завдають ударів. Тобто всі ці речі не можна робити публічними, не можна викладати в соціальні мережі. І наші Збройні Сили України і Сили оборони загалом знають свою роботу, а від суспільства тут вимагається лише підтримки і тиші. Згадали ви вже про те, що наш контрнаступ, він триває повільно, можливо, дещо, втім стабільно. Ми рухаємося вперед і звільняємо наші території. Зокрема, з цією точкою зору погоджуються і ISW. Темпи контрнаступу України не свідчать про тупикову ситуацію чи нездатність повернути території. Такий висновок зробив Інститут дослідження війни. Американські експерти припускають, що ЗСУ не намагаються зараз швидко проломити російські лінії оборони, натомість вони поступово виснажують окупантів. Аналітики нагадують, що перед звільненням правого берега Дніпра на Херсонщині тривала підготовка у вигляді бомбардування ракетами мостів через Дніпро, а українські підрозділи проводили невеликі атаки на різних ділянках фронту. Саме це в результаті і призвело до відступу росіян із правобережжя. В той же час інститут зазначає, що зараз ситуація на Південному фронті інша. Немає такого вузького місця в російській логістиці, як мости через Дніпро. Значною завадою зараз для нашого швидкого просування, звичайно, є ті мінні поля, мінні нагородження, які окупанти готували більш ніж рік на півдні нашої держави. Зокрема, наскільки ми можемо впоратися з ними самостійно, чи нам тут все ж таки потрібна західна підтримка у засобах розміновування? По-перше, так, ви абсолютно праві, і праві аналітики Інституту вивчення війни, що в цих умовах ми дійсно виконуємо головне покладене на армію завдання. Це знищення, власне кажучи, ворожої армії, її техніки, її живої сили, її логістики, там паливно-мастильних матеріалів, штабів, тобто командних пунктів, тобто всієї цієї військової інфраструктури. Це головне завдання. Без виконання його, навіть просування територіями, звільнення там хоч якої кількості, воно не відіграє своєї головної ролі, тому що, власне, коли ворог тримає ту саму армію, то, ну, то в нього залишаються ресурси на війну. Так от, сьогодні ми, ну, я не скажу, що це є якісь повільні темпи просування, можливо, повільні темпи там пересування по землі, але темпи знищення ворога, вони є сьогодні найкращими. У нас ніколи не було таких показників в знищенні артилерії, в знищенні от бойових броньованих машин, в знищенні, ну, в живої сили були насправді такі показники, але що все, що стосується знищення ворожої техніки, складів, забезпечення, командних пунктів, у нас за ці
місяці, останні місяці весни і початок літа найкращі показники за весь період бойових дій. Тому в цьому плані наші сили оборони повністю виконують ці завдання, які ставлять перед собою. Ну і щойно вони, повторюсь, понизять ось цей бойовий потенціал противника. Ось тоді вже можна буде і просуватися. І справді тоді потрібно буде застосовувати західну техніку для розмінування. Такі способи для розмінування вони є. Наші збройні сили знають, як це робити, як розміновувати, які ділянки фронту розміновувати. Тобто тут потрібно лише всьому свій час. І, звичайно ж, завдання – це відтягнути ворожі резерви, розтягнути їх по всій лінії фронту, так, щоб потім і потім далі промацувати цей фронт, так, щоб завдати удару і зрештою здійснити той прорив фронту, на який ми всі так чекаємо. Пане Сергію, ще буквально кілька хвилин маємо. Останнє у вас запитаю. Однак те, що, мабуть, зараз найбільше хвилює людей, це ситуація довкола Запорізької АЕС. Розуміємо, що маємо прораховувати будь-які варіанти і сценарії розвитку подій. Росіяни дійсно можуть датися і до підриву, і можуть певною мірою сфабрикувати цей підрив, зробити провокацію, яка не зашкодить певною мірою ні військовим, ні населенню. Втім, наскільки ось цих два сценарії вони можуть вплинути на фронт і на перебіг подій на півдні? Ну, я скажу тільки, що в наших військових є вже розроблені кілька сценарних планів за різних умов. І коли повністю залишиться цілою ЗАЕС, і коли буде найгірший сценарій, тобто підрив і, відповідно, зона радіаційного зараження. Але найголовніше, що наша розвідка, вона вчасно виявляє будь-які провокації. От, для прикладу, сьогодні помітили ці вибухові пристрої, закладені на зовнішній стороні, власне, реакторів. Тобто, таким чином росіяни хотіли або мали намір показати, що ніби це зовнішній обстріл був від України. Тобто їм не вдалося такий трюк провернути із греблею Каховської ГЕС. І тепер вони сподівалися щось подібне зробити із Запорізькою АЕС. Це було вчасно розкрито нашими розвідниками, головним управлінням розвідки. Всі провокації ворога стосовно ЗАЕС, вони вчасно оголошені і доведені до всіх міжнародних інституцій. І це заслуга якраз всіх наших дипломатів, всіх наших медійників, перших осіб держави. І отже, фактично, отакою публічністю ми зриваємо всі плани ворога і змушуємо його весь час перебудовуватися і відмовлятися від тих чи інших планів. Але нам потрібно пам'ятати, що цивільним, що ворог підступний, і після підриву Каховської ГЕС, звичайно, що він готовий до будь-якої техногенної катастрофи. Найголовніше те, що держава і розвідка роблять все, щоб плани ворога зірвати. Ну, а наші сили оборони, вони готові повністю до будь-якого розвитку подій, і на жодні наші наступальні дії, конкретно от підрив або будь-які інші ушкодження Запорізької АЕС не повпливають. Пане Сергію, буквально з'явилася інформація від гендиректора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі про те, що МАГАТЕ не виявило ознак мінування на ЗАЕС. Власне, Гроссі контактував з експертами постійної місії на ЗАЕС кілька годин тому і, власне, в курсі усіх тих подій, які там відбуваються, під час інспекції не зафіксували жодних ознак мінування. Власне, наскільки МАГАТЕ може реально передавати, будучи там, можливо, під дулами автоматів, тому що знаємо, що вони використовують ЗАЕС як військову базу, дійсно реальний стан справ на ЗАЕС? Ну, це жахливо, насправді. Тобто, такі заяви, вони є жахливими. Ми чудово бачили з жовтня минулого року, тобто вже майже рік, ми спостерігаємо знімки, як військова техніка, начинена і вибухівка, і снаряди, і так далі, знаходяться безпосередньо в машинному відділенні. І ці знімки, ці фотодокази були представлені в міжнародних організацій найвищого рівня, в тому числі в Організації Об'єднаних Націй. Вони не були спростовані, а зараз от ми
ми чуємо такі контроверсійні заяви. Я нагадаю, що якраз справді є там інспекції МАГАТЕ, є інспектори МАГАТЕ, але все ж таки доступ їхній обмежений. І, на жаль, вони не, по-перше, їхня чисельність обмежена, не можна, вони просто фізично не можуть прослідкувати за таким великим об'єктом, як Запорізька АЕС. А по-друге, що всі свої походи, всі свої огляди вони змушені узгоджувати якраз військовою адміністрацією. Ну от і питання, то хто тут головний? Тобто фактично ми говоримо про інспекторів, які мають дуже обмежений обсяг для спостереження за станцією. І не складає зовсім ніяких труднощів підігнати, а потім відігнати автівку з вибухівкою, відвести цих інспекторів у встановлений час, тому що я повторюю, що вони всі ці речі, всі свої огляди повинні узгоджувати якраз з російськими військовими. Почули вас. Дякую, пане Сергію. На жаль, обмежений час. Дякуємо за те, що долучилися до нашого етеру і за ваші коментарі. Глядачам нагадаю, Сергій Кузан, військовий експерт, голова Українського центру безпеки та співробітництва, долучався до етеру «Апостроф ТВ».